Слідуйте в новому виданні відеопригляду. Анатолій Юніцький порозправляв нової канцелярії в Дубаї. Михайло Кириченко звістив нові деталі по ставлі в Шарджі. Спустились мій блог о інвестиціях, а технології Skyway. Добрий день! Тут я, Ігор Луцевич, а ви слідуєте тиждень видання відеопригляду проєкту Skyway. Михайло Кириченко навштивив нову канцелар Анатолія Юніцького в Дубаї, а порозправався з генеральним конструктором у розвої Skyway на Близькому виході. Подля Анатолія Юніцького САУШ в Шарджі докончує виставба екодому АКО «Айпервоскушобна трать при особну доправу». Ще перед роком АКО припоміна конструктор, на тому-то місці не було ніч. Дніс в центрі Skyway прибігаю презентації при делегації. Єдну з остатних була делегація з студентів Американської університи в Шарджі. Тарас є тут єдна з розвіяючихся університет в Емірата, де приглашаю лектори з Гарварду, Кембриджу, Оксфорду. Подля Анатолія Юніцького в будучності планує утворити курси, в яких студенти можуть дозвідати в'яц о технології Skyway. Отказ на цілий розговор з паном Анатолієм Юніцьким є в описі під відео. Дальший розговор з Еміратов. Михайло Кириченко одійшов до інновачного центру Skyway в Шарджі, а поговорив з Андрієм Баркуном, ведучим технічного дозору спільності Unilitsky String Technology. З розговору з місця дозвідали кілька нових фактів о виставбі першої скушобної траті Skyway в Шарджі. Акуса указала, естакаду монтували в дні айвноці, а працеса зучастили отборниці з білоруська, а колегове з Успойних Арабських Еміратов. Андрій Баркун теж увідав, що в процесі проєктування медзіпілеров в Шарджі са дизайнери іншпірували арабським штілом. Праве при то пілери в Успойних Арабських Еміратах надо будуть такий елегантний твар. Успіхи проєкту Skyway притягують стали в'ятшою позорність новинарів, в'ятшу, а перспективних інвесторів. Аби смі комплексні зодповідали за нас, зложити затаски, спустили смі блок. Тарас сі можете перечитати членки, азістіть подробності у проєкту, які не ісу уведені в справах, ані в презентаціях. На вебі є уж первых 5 членків о краудфандингу, інвестиціях, а доправі. Отказ є в попису під відео. В коментарях к відеопригляду нам повідьте, що хочете дозвідати в нашому блогу. То були всі справи за тиждень, а к вас зауяла технологія Skyway. Можете прийти на вебову сторінку Skyway Capital посередством отказу в описі, а підпорити проєкт. А не хочете змешкати далі відеопригляд, пригласьтеся на отбір YouTube каналу Skyway Capital, а повольте упозорнення до введення.